Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про числові типи у Kotlin та порівняємо їх. Скляночка з смачним гарячим напоєм, налаштовуємося на гарний перегляд. Поїхали! Які є числові типи у Kotlin? Числові типи у Kotlin, як і у інших мовах програмування, зазвичай поділяються на дві групи. Цілі числа, integer types та дійсні числа, або ж числа із рухомою комою floating point types, дослівно числа із плаваючою крапкою. Тут на сторінці представлені приклади оголошення цілих чисел та чисел із рухомою комою. В свою чергу, цілі числа у Kotlin поділяються на byte, short, int та long, а також їх беззнакові аналоги unsigned integer types, беззнакові цілі числа. Їх ми розглянемо в окремому відео. А дійсні числа поділяються на float та double. Цілочисельні типи різняться між собою величиною значень, які вони можуть зберігати, а дійсні, відповідно, точністю значень. Байт – це 8-бітне число, яке може зберігати значення від -128 до 127. В даному випадку назва типу відповідає кількості пам'яті, яка виділяється під змінні цього типу. 8 біт, 1 байт. Short значить короткий, тобто цей тип призначений для зберігання відносно невеликих чисел від -32 768 до 32 767. Відповідно, int, скорочено від integer, для зберігання стандартних цілих чисел в межах приблизно від -2 до 2 мільярдів. Ну а long, з англійської довгий, для зберігання великих цілих чисел для якихось складних обчислень. Як раніше зазначив, дійсні числа відрізняються точністю. Float, дослівно плаваючий, для зберігання звичайних дійсних чисел, чисел з рухомою комою. А double, дослівно подвійний, для дійсних чисел з подвійною точністю збереження значення після коми. Спробуємо оголосити змінні цих типів. Почнемо з цілих. Так, byte, int, short та long. Зверніть увагу, тип змінної int затемнений компілятором. Explicitly given type is redundant here. У явному визначенні типу тут немає необхідності, адже Kotlin може зрозуміти, що ми оголошуємо ціле число int, виходячи із значення, яке ми присвоїмо. Числові літерали такого вигляду вважаються цілими числами, а отже в даному випадку ми можемо опустити тип, і компілятор, виходячи із значення, яке ми присвоюємо, інтового значення, буде розуміти, що тип нашої змінної int – це int. Що ж з рештою типів? Для решти типів нам необхідно явно вказувати тип. Виключенням є тип long. Тут до числового літералу можна додати велику латинську літеру L, і компілятор буде розуміти, що присвоїться значення типу long. Таким чином, в таких випадках тип теж можна опустити. Як бачите, після додавання до числового літералу літери L, тип також затемнився, що свідчить про те, що компілятор розуміє, що присвоїться значення типу long. На додачу, у класах числових типів доступні постійні змінні, через які ви можете у коді програми отримати максимальне та мінімальне значення, яке приймає відповідний тип, а також кількість пам'яті, яка виділяється під змінні відповідного типу у байтах та у бітах. Перевіримо. Оголосимо змінні, щоб спробувати ці значення.
MinByte. Ось ця постійна змінна MinValue. Потім MaxByte. MaxValue відповідає максимальному значенню байт. І розмір у байтах. Size bytes, а також розмір у бітах. І надрукуємо це. Тобто покажемо діапазон значень, які приймає байт. І розмір змінних цього типу. Розмір пам'яті, яка виділяється під змінні цього типу. Запустимо програму. Так, як ви бачите, від мінус 128 до 127 розмір 1 байт – це 8 біт. Як ви бачите, значення відповідає документації. Тепер дійсні числа. Спочатку float. Компілятор скаржиться. The floating point literal doesn't conform to the expected type float. Літерал числового значення з рухомою комою не відповідає типу float. Такі числові літерали до присвоєння відповідають типу double. Щоб значення розпізнавалося як float, треба додати f у кінці. Тоді працює. Відповідно з double такі числові літерали, такі значення працюють належним чином. Надрукуємо. Якщо ж типи обмежені значеннями, які ми можемо в них записати? Що буде, якщо ми спробуємо записати у змінну певного типу значення, яке виходить за його межі? Все дуже просто. Якщо ми будемо пробувати присвоїти певне значення, яке виходить за межі типу даних нашої змінної, компілятор на це поскаржиться. Яке у нас максимальне значення для змінної байт? 127. Давайте тоді спробуємо присвоїти такій змінній значення 128. Як ви бачите, компілятор скаржиться. The integer literal does not conform to the expected type byte. Тобто цілечисловий літерал, в даному випадку це 128, не відповідає типу байт, до змінної якого ми присвоїмо цей літерал, цю змінну. Але, якщо ми будемо присвоювати значення в допустимих межах відповідного типу, тобто, наприклад, 127, програма компілюється нормально. Але що ж тоді буде, якщо нам необхідно записати значення зміни одного типу у змінну іншого типу? Спробуємо. Скажімо, у нас є дві змінних. Змінна типу byte і змінна типу int. Із значенням, яке виходить за межі допустимих значень byte. Скажімо, 128. Більше 127 максимального значення змінних типу byte. Присвоюємо змінній типу byte значення змінної типу int. Перш за все, ви бачите, що компілятор скаржиться. Type mismatch. Тобто тип, який ми присвоїмо, не відповідає типу, якому ми присвоїмо. Просто так присвоювати значення змінних різних типів одна одній не дозволено. Тож нам треба перетворити змінну одного типу в тип змінної, якій ми присвоїмо значення. Викликали метод для перетворення і, як ви бачите, все компілюється успішно. Але що ж у підсумку запишеться у змінну типу byte, враховуючи, що ми намагаємося записати значення більше за допустиме для неї? Перевіримо.
Мінус 128. Що відбулося? 128 значення нашої інтової змінної більше за 127 максимальне значення для типу байт на одиницю. Компілятор це визначив і, додаючи одиницю до максимального байтового значення, циклічно перестрибнув на протилежний бік, на мінімальне значення. Тобто, якщо ми, додаючи до або віднімаючи від числової змінної певного типу, виходимо за межі її допустимих значень, ми автоматично, циклічно перестрибуємо на інший край її допустимих значень. Це можна уявити як числову систему без початкового та кінцевого значення. При додаванні після нуля йде одиниця, після одиниці двійка, далі трійка і так далі до 126, після 126 йде 127 максимальне значення, і після нього при додаванні одиниці йде мінус 128. Далі знову вгору, мінус 127. І так само у зворотньому напрямку, циклічно. Якщо ми віднімаємо, після нуля йде мінус 1. Далі іще мінус 1, іще один віднімаємо, отримаємо мінус 2, далі мінус 3. І так до мінус 127. Після мінус 127 йде мінус 128, і якщо ми віднімемо іще одиницю, ми перестрибнемо на інший край на 127. І далі вниз при відніманні одиниці. 126. Перевіримо. Давайте присвоїмо значення, яке виходить за межі байт на 2 одиниці. 129. Отримали мінус 127. Тобто, перша одиниця циклічно перевела значення у протилежний кінець обмежень у мінус 128, а інша одиниця додалася до нового значення до мінус 128. Таким чином ми отримали мінус 127. На перших порах це складно, і в це не обов'язково вдумуватися одразу, але з часом усвідомлення цього матеріалу прийде. А також, у разі виникнення проблем при роботі із числовими змінними, ви завжди можете повернутися до цього відео, якраз тоді, коли ви будете до цього готові. Наразі, дякую за увагу. Якщо у вас є будь-які питання, ласкаво прошу до коментарів або ж до моєї телеграм-спільноти. Посилання у описі. Вподобайка, підписка, поширення. Дякую. До зустрічі!